Інформатор ФМ. Велике інтерв'ю. Доброго дня, в ефірі Інформатор ФМ. Велике інтерв'ю. Давно у нас не було гостей, і дуже рада я зустрічати неймовірну людину, про яку зняли фільм. Так, в нас в країні є такі люди, про які знімають кіно, які стають героями, які надихають майбутні покоління. І людина ця Оксана Буторчук. Вона викладачка кафедри фізичного виховання Дніпровського державного університету внутрішніх справ. Головна героїня фільму «Пульс». П'ятикратна срібна та бронзова призерка літніх паралімпійських ігор, які були в 8-му, 12-му і 16-му роках. Наша паралімпійська чемпіонка. Вітаю. Так, дуже рада вас вітати. Зараз головна тема, на яку ми будемо розмовляти з Оксаною, це, звісно, і Олімпійські, і Паралімпійські ігри, які будуть в Токіо. І, звісно, прем'єра фільму, який зараз показують в кінотеатрах країни. Це фільм «Пульс». І прототипом головної героїні цього фільму стала Оксана. Так. Розкажіть мені, будь ласка, як взагалі це відбувається? Про спорт ми трішечки пізніше, а ось як воно? Прийшли люди і сказали, давайте ми про вас кіно знімемо. Як? Так, саме так і сталося. Але режисер Сергій Чеботаренко, режисер фільму, написав мені в соціальній мережі Facebook, що я такий-то. Режисер хоче зняти про вас фільм, взяти у вас інтерв'ю. Я, звичайно... Повірила? Ні, не повірила і взагалі не відповіла йому нічого. І сприйняла я його за якогось... Збоченця. Так, збоченця, саме так. Ось, і він потім ще раз писав. А потім задзвонив номер не записаний, я відповідаю, він знову вітається і каже, я Сергій Чеботаренко, режисер. Тут я взагалі переполохала, що ж це за людина така. Але потім він сказав, що мій номер взяв паралімпійську комітеті, і це стало такою відправною точкою для зустрічі, але навіть коли він приїхав і брав інтерв'ю, я не повірила, що про мене знімуть художній фільм, і це стане реальністю. Це дійсно круто і класно, і я знаю, що ваша рідня вся, яка проживає в місті Нікополі, вона прям вся з'єдналася. Так. І пішла дивитися фільм. Так? У неділю був показ фільму у такому великому кінотеатрі міста Нікополя. Спеціальний, там було 300 глядачів, спортсмени, і також було дуже багато рідних, друзів. І це, ну, я була на предпрем'єрному показі в Києві, потім ми робили в Дніпрі тут. І ось в Нікополі я так дуже переживала, але їхали вже коли додому з чоловіком, то ми вирішили, що це, мабуть, найтепліший, такий світліший, найвражаючий був показ, тому що настільки круто було в рідному місті, коли це побачили, і ось нікопольчани пишались, це неймовірні емоції. Я, до речі, користуючись змогою, теж хочу запросити всіх глядачів, будь ласка, відвідайте фільм «Пульс», це український фільм, і, чесно кажучи, один з небагатьох українських нових фільмів, який дійсно вийшов гарний, бо якось своє сварити не прийнято, там виходять наші фільми, і так, добре, це наше, українське. І, ідеш і трішечки побоюєшся, бо все ж таки ми не Голлівуд, і знімати якісь масштабні проекти, ще відверто не по силам. І фільм «Пульс», він вражає і професійною віддачею, і режисера, і оператора, і комп'ютерних технологій, так, там класно. І наскільки він класно, гарно, дійсно зроблений з професійної точки зору. Це повноцінна, гарна стрічка українського виробництва з реальними героями, з реальними прототипами. Так, дякую. Було важко працювати над цим фільмом? Ви ж мали пояснювати людям зовсім з іншої галузі, що відчували ви і що треба було відчувати акторці? Було не важко. Мені було дуже цікаво і приємно це робити. І зі мною спілкувалась майже уся знімальна група, і режисер, і сценарист, і оператор, і костюмери. Наталя Бабенко – це актриса, яка грає головну роль, тобто мене у фільмі. Вона навіть приїздила до мене сюди у Дніпро, і ми відвідали моє тренування. Вона у мене була в гостях, спостерігала за мною, щось там фільмувала на телефон. Вона дуже відповідально підходила. І коли я вже дивилась фільм, там настільки багато... Вони
спіймали таких от сестра дуже схожа, яка вона в реальності, на поведінку тренер Саричан, якого Баклан Станіслав грає. Це, мабуть, завдяки такій тісній співпраці режисер зміг донести і піймати ось ці, ну, фільм дійсно десь на 75-80% повністю правдивий, як це було в житті. Я читала кінокритиків відгуки на цей фільм. Вони дуже відмічають роботу професійної саме оператора, як він показав спортивні змагання, як робиться все. Саме акторка, яка молодець, там тренувалася півроку, виснажено, там, щоб було схоже на те, що вона все ж таки бігає, легкоатлетка. Але були дещо такі нарікання, знаєте, аж занадто все гарно, аж занадто так пафосно. У вас в житті все гарно, мені хочеться сказати. Так, мені, слава Богу, в мене в житті все гарно. Дуже все добре, і хотіла б, щоб так і було, не наврочити, звичайно. Я навіть можу сказати, що в фільмі десь більш драматизовані якісь переживання, якісь моменти. Я мені здається, така більш позитивна у житті. І, може, і не так переймалася, але якщо переймаюсь, то, мабуть, більш приховую це. Так, у мене, звичайно, посмішка на обличчі, і тренер іноді вже теперішній мій тренер каже, це ще все посмішка чи вже оскал? Тобто він навіть не розуміє, де вже. От, а у фільмі більш так драматизовано, тому, ну, я гадаю, що там достатньо і гарного, і такого трагічного. І якщо було ще трагічніше, це, мабуть, якось вже давило на глядача. Так, да, звичайно. Я дуже рада, що особисто дуже рада, що у вас все гарно в житті, і так дійсно хай продовжується. А розкажіть, будь ласка, про самі тренування, про те, як ви потрапили в збірну, паралімпійську збірну. Просто. Ну, взагалі і у фільмі тренування, мені здається, відображені саме тренування легкоатлетів. Там не тільки біг, а й штанга, і біг з тачкою, і тренування на піску, і технічні відробки. Так воно є і в житті, в моєму, і будь-якого легкоатлета. Це не тільки бігові тренування. В паралімпійську збірну я потрапила, коли Віталію Семеновичу Саричану передали тренувати такий костяк паралімпійців. Їх тренери уїхали за кордон, і таких збірників титулованих вже передали. І на одному з тренувань ми бігали, здається, 30-метровку, і сестра мені каже, тренер бачить, біжи. Ну, я собі стала, пробігла, підійшов хлопець-паралімпієць Роман Дзюба, він мешкав у Дніпрі теж, і каже, ти погано бачиш? Я кажу, ну таке, да, я, ну, дуже не офішувала про цей недолік. Так, вроді, нормальна дівчина зі сторони. Він каже, а лінзи, там окуляри. Я кажу, та її в лінзах не дуже бачу. І ми з ним розговорили вже, коли йшли додому, і він сказав, що є такий клас Позору, розповів мені серед паралімпійців, бо до того я не знала. Ну, це так, тоді так про паралімпійців не знала, це був десь 2003-2004, може, рік. І так ми прийшли до паралімпійського комітету, пройшли медичну комісію, як це показано у фільмі, і я потрапила зразу до команди з таким результатом, бо орієнтувалась на здорових спортсменів. Хотіла, потрапляла до збірної області, там в естафеті призи брала на чемпіонатах України, і дуже хотіла, ну, як і відображається у фільмі, серед здорових займати якісь місця. Такі життєві питання, я розумію, що паралімпійський вид спорту, він дійсно для того, щоб підтримувати спортсменів, які мають якісь вади. І ми бачимо паралімпіаду, спортсмени займаються, досягають результатів. Українська паралімпійська збірна, вона, до речі, одна з сильніших в світі. А що відбувається зі спортсменом далі, за лаштунками цієї олімпіади? У нього ще 4 роки, він має якось жити, на щось існувати. Чи є ця підтримка далі паралімпійські? Так, звичайно. Це вже завдяки Валерію Михайловичу Сушкевичу, він теж, кстати, дніпрянин, нашому президенту федерації. Це стало як програмою підтримати кабінет міністрів і президент. Ми на зарплаті, ми отримуємо президентські стипендії, тому підтримка, якщо ти член збірної команди України, потрапляєш, показуєш гідний результат, то повністю підтримка і підготовка до змагань іде повним ходом. От
не дивлячись на локдаун, як була дуже втрачена фізична форма в тому році у багатьох спортсменів, і олімпійців, і паралімпійців, то зараз ми наздогнали за рахунок зборів та фінансування країни ось ці втрати, я так вважаю. У вас цілком цивільний вид справи. Ви викладач, викладачка кафедри фізичного виховання Дніпровського державного університету внутрішніх справ. Тобто ви майбутніх поліцейських тренуєте, щоб вони гарно бігали, гарно займалися. Це вірно? Ну так, да, поліцейських і юристів я на юридичному факультеті викладаю. І ну, дуже хочеться гарно надихати взагалі до занять спорту і студентів, і курсантів, і просто молодь. І навіть на перегляді фільму виходили діти, молодь, і казали: «Мама, коли там тренування?» А одна матуся мені написала в соціальній мережі: «Ви знаєте, мені дочка сказала, коли вийшла з фільму, коли мені буде важко на тренуваннях, пригадай мені цей фільм, я його ще раз передивлюсь, і якщо він буде мотивувати, та я можу мотивувати». Студенти тож слухаються? Так, слухаються, і ще університет допомагає, там дуже у нас гарна є тренажерна зала, тобто йдуть десь на зустріч, допомагають готуватися, суміщати членство в збірній паралімпійській збірній команді України, підготовку до паралімпійських ігор в Токіо і викладання. Тому так, слухається, мабуть, авторитет десь якийсь ставить на них, слухається. Дякую. Я ще раз нагадаю, що у нас в гостях Оксана Гуторчук, викладачка кафедри фізичного виховання Дніпровського державного університету внутрішніх справ, а ще головна героїня, прототип головної героїні в фільмі «Пульс», який зараз йде в кінотеатрах країни. Подивіться, будь ласка, цей фільм. Це про неймовірну силу духу і про неймовірно гарну, красиву дівчинку, яка наша сучасниця, яка ось вона живе поруч з нами, ростить дітей, виховує дітей і надихає своєю справою інших. Дякую вам. Я вам дуже дякую. Велике інтерв'ю.